за внешней и внутренней политикой. Пан президент, мой сын просит с вами сделать селфи. Можливо? Можливо. Почнемо с дитини. Я зрозумів все головне, а потім питання. Ну так і є. Колеги, але це поганий приклад, так більше не робіть. Окей. Дякую. Як я можу оцінити дії або підтримку Азербайджану? А відповідь у вашому запитанні. Я вважаю так. Якщо азербайджанський журналіст ставить питання українською, він свій вибір між Україною і Росією зробив. Дякую за підтримку.